Правоохоронці не називають прізвища і не відкривають усіх деталей. Кажуть лише, що факт розкрадання бюджетних грошей виявили на одній з приватних фірм Борщівського району. Директор цієї фірми, вигравши тендер, уклав із одним із районних відділів освіти Тернопільської області договір про закупілля вугілля кам'яного за державні кошти. Відповідно до даного договору, приватна фірма зобов'язалась поставити вугілля певної марки. Зобов'язалась і поставила, проте лише у документах. Насправді ж закупили зовсім інше вугілля. Дешевше, а тому значно нижчої якості. Директор приватної фірми не перший, хто вирішив заробити на державних тендерах. Його схема мала принести немалий заробіток – понад півмільйона гривень. Натомість отримав кримінальну справу за фактом незаконного заволодіння чужим майном, за що йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. По цій справі триває слідство, та це не єдина спроба чоловіка нажитися на чужому. Він же не вперше попадається нам в поле зору, і, зокрема, в цьому році по цій особі, як приватному підприємцю, окрім того, що він є ще директором, також за результатами проведених заходів підрозділу податкової міліції були зібрані матеріали, і за аналогічні же порушення також була порушена кримінальна справа. Сума розкрадання державних коштів, по цій справі, становила 270 тисяч. Тільки цьогоріч працівники податкової міліції Тернопільщини порушили 6 подібних кримінальних справ. 3 з них вже розглядає суд.